Ну і далі розповідаємо про те, що танк під біло-червоно-білим білоруським прапором помітили в одному із населених пунктів Курської області. Кадри з цим танком показав нібито білоруський військовослужбовець української армії із позивним «Жерар». Він – командир відділення евакуації бронетехніки 225-го окремого штурмового батальйону ЗСУ. Раніше цей боєць разом із колегами змогли захопити у росіян трофейний танк Т-90 «Прорив», на якому тепер і катаються Курською областю.